Нещасний випадок на Миколаївщині. На гранаті підірвався чоловік. Снаряд він приніс додому і намагався розібрати його на подвір'ї сокирою. Після удару той здетонував, а чоловік від отриманих ушкоджень загинув на місці. Трагічний випадок стався кількома днями раніше і в іншій громаді. Під Снігурівкою на протипіхотній міні підірвалося четверо чоловіків. Вдвоє з них не вижили. Згодом правоохоронці з'ясували, що ці люди, не маючи спеціальної техніки та навичок, неофіційно займалися розмінуванням полів. Докладніше, Марина Михайловська. Снігурівщина зустрічає численними попереджувальними табличками. Наша мета – місце нещодавнього підриву цивільних. Втім, перериваємося через раптовий виклик піротехніків. Легковик не повернув на Т-подібному перехресті та злетів кювет в потенційно заміноване поле. Основне було з'ясувати, чи є там люди в цій машині. Тобто нам необхідно було добратися і це з'ясувати. Ну, щоб це зробити, необхідно розмінувати територію. Того і попрацювала піротехнічна служба. Село Євгенівка на дальньому кінці громади. За рік після деокупації навколо тут все досі заміноване і небезпечне. Ми тут були в окупації, 5 місяців ми жили тут, не виїжджали. То ми бачили, що 3 КАМАЗа туди їздило, все время завозили туди міни, мінували. Да? Ми ще ходили з тими солдатами, лаялися, то, що вони мінували там попід річкою. Оце все, щоб люди до річки не доходили, а в людей ж не було води. Місцеві кажуть, в поля, де днями стався трагічний випадок, ніхто не ходить. Через велику небезпеку не пустили туди і нашу знімальну групу. Піротехніки кажуть, в ці місця їх викликали через підрив цивільних. Це була ОЗ-72, протипіхотна міна, яка практично не залишає ніяких шансів. В результаті детонації боєприпасу один чоловік загинув на місці, другий – в лікарні, ще 2 поранені, всі місцеві. Вони ходили по полях. Розмінували поля, ну на степу. Ну на степу там не було скільки мін, там було трошки безпечніше, як тут. То вони ходили, розмінували, ну просто заробляли хлопці гроші, то жити нема за що. Не п'яні, всі тверезі були. І вони як ідуть на таку роботу, вони ніколи нічого не випивають. Рятувальну операцію, зізнаються піротехніки, проводили у важких умовах. Там дуже великі зарослі, там трава по коліна. Це один із факторів, те, що дуже ускладнили нам процес розмінування, навіть на той момент, коли ми йшли до постраждалого. Дуже було важко. Територія досі небезпечна, там її потрібно опіляє суцільному розмінуванню. І це не один день, не два, не три, не тиждень. Там на тому полі потрібно працювати не менше місяця. І це проблема всієї Снігурівської громади, каже її очільник. Територія була під окупацією, по ній проходила лінія зіткнення. Пришвидшити очищення допоможе механізована техніка. Після деокупації було більше 11 випадків підриву місцевих мешканців, і в тому числі співробітників ДСНС і поліції. На превеликий жаль, 6 людей загинуло. Маємо останній прикрий випадок, коли 4 чоловіки підірвались. Тож, поки процес розмінування триває, на прифронтових і деокупованих територіях треба бути максимально обережними. Не потрібно нехнути заходами безпеки, таблички міни, де є загородження, що є попередження. Якщо знаходите якісь вибухонебезпечні предмети, телефонувати на 101, на 112, поліцію, повідомляти і тим шляхом, який зайшли, виявили, і тим шляхом повертатися. А ще слід користуватися лише асфальтованими дорогами, не заходити до закинутих будинків, уникати лісів, полів та садів. З Миколаївської області Марина Михайловська, Павло Ткаченко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».